Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Тримаю в руках малесеньку збірочку «Фронтовий кобзар». Унікальна збірочка. Вона призначена тим, хто захищав і захищає сьогодні батьківщину. Це спеціальне видання, причому благодійне видання для захисників України. Його упорядник, хмельницький поет, лауреат Шевченківської премії Павло Гірник, автор ідеї Світлана Кравченко, координатор проєкту Олексій Тимощук, якого всі знають по часопису «Подільські вісті». Ви знаєте, в кінці книжечки Олексій Тимощук сказав так: кожен, хто хоч раз у житті, не може не замислитись, яким же був Шевченко, і дає відповідь тих, хто добре знав його. Юнге знала і писала про Шевченка. Всяка радість його тішила. Кожен міг його обманювати, експлуатувати, але не дивлячись на все зло, на несправедливості, які він у своєму багатостраждальному житті виніс, не похитнула його віри в людей і добро. Ось таким був Шевченко. А художники його змальовують таким грізним, таким, аж ненависть палала в його очах, а він дуже-придуже любив свою Україну, правда. До нелюдів він ставився по справедливості. Ось тут на першому форзаці напишу самі його слова із першого видання «Кобзаря» 1840 році. Багато було викреслень, але збереглось. Слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наш завзятий головатий не мре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Слово Шевченка теж було, як Господа слово. І тому упорядник Павло Гірник так сказав, звертаючись до читачів. Йому не треба ставити пам'ятника на п'єдесталах скинутих вождів. Його треба читати і перечитувати, і не на нього молитись, а за його бунтівну, невпокорену, дільну і свавільну, правдиву гайдамацьку душу. І ще, описуючи, як він тратив на Кос-Аралі своє здоров'я, бо ж пив воду, яка могла місяць стояти, а за місяць вона закисала, ткнула, а мусив, бо іншої ж то не було, він і хворів, і міг би зробити більше, але вже те, що він зробив, є величною славою всієї України. І нарешті хочу сказати, неймовірно цікавий факт, чого наші бійці мають берегти і брати з собою кобзар і читати в хвилини перепочинку. Був день 22 червня 1941 року. Збираючись на фронт, Федір Іванович Шило взяв дідівський кобзар і попросив свою дружину потримати кобзар біля серця, помолитися і передати йому. Поклав він його в свій речовий мішок. Цілий рік все на його шляху складалося нормально. Але через рік восени біля Кавказу його
і роту, де він був, чекав великий обстріл, і всього 8 чоловік уціліло, 8 з цілої роти. Прийшовши, прибившись у якесь село, вони зупинилися в одній хаті. Там його, там цих захисників, бійців обігріли, нагодували, день дали на перепочинок. І от що цікаво, коли став наш герой діставати речі із мішка свого речового, здивовано глянув. Його Шевченків кобзар був прошитий весь кулями, а побратими казали: «Та тебе ж врятував Шевченко». Пройшло 9 років. Син його, Володимир, закінчує Київське військово-морське училище і направляється він на службу. 30 років він прослужив, але одного разу у 57-му році, перебуваючи на підводному човні, з ним сталася така пригода. Третю добу вони перебували в морі, і раптом почало гаснути світло. Виник відчутний крен на корму, і з'ясувалося, що десь пробоїна. Вода заливає човен. Стали ту пробоїну латати. Молодий офіцер Володимир Шило працював на рівні з усіма, але ж стомився. І коли він прийшов у свою каюту, впав на ліжко і кобзарем прикрив обличчя. І раптом, прикрив обличчя, а світло дуже мерехтіло, то щоб йому затримати і щоб не так діяло світло. Прокинувся він, знаєте коли? Коли великий сніп зі сліпучих іскор сильно вдарив його в обличчя. Звісно, що його прикривав отой кобзар. В каюті все горіло. І його одяг теж спалахнув з опаленим волоссям, у тліючому одязі, з опіками обличчя та шиї він вискочив у коридор. І коли прибігли матроси, почали гасити пожежу, вони побачили, все горіло. І на підлозі лежали залишки майже повністю згорілого кобзаря. Книги, яка спочатку врятувала життя його батька, згодом врятувала життя самого Володимира. Ось такий він кобзар. Він рятує не тільки духовно, він і в прямому значенні цього слова, в фізичному розумінні, рятує від небезпеки. Читаємо, перечитуємо кобзаря, і хай він буде нашим оберегом, як і був до цього. Він житиме вічно, бо недаремно кажуть, Шевченко – це народ. І як народ він буде вічно жити, як вічно буде жити наша Україна. Слава Україні!